самий головний ворог мусульман – це самі мусульмани. Коли ми так кажемо, ми розуміємо чому. Саме зараз, коли ми розповідаємо про лицемірів, ми повинні зрозуміти чому. Тому що вони найближчі, вони серед і так далі, і так далі. І війна, будь-яка війна насправді, та сьогодення свідчить про це. Це стосується насправді всіх народів, всіх мусульманських народів. Я вже неодноразово казав. Крим, візьміть Крим, падіння Кримського ханства. Як це сталося? Візьміть Кавказ, візьміть інші країни, візьміть зараз палестинський конфлікт. Подивіться, як воно. Ніхто ж не знає, не вивчає. Подивіться про ООН, як голосують там мусульманські країни. Хто за, хто проти і так далі. Поміркуйте, подумайте, і ви побачите ці самі прості істини, про які зараз йдеться мова.